Івано-Франківська громада підтримує своїх мешканців. Вже кілька років діють міські програми на соціальні виплати пільговим категоріям, захисникам та захисницям. З таких найпопулярніших виплат це є допомога 70+, це виплата особам до дня народження золотого віку, які старші 70 років, вони можуть оформити допомогу в центрах надання адміністративних послуг, можуть оформити їхні родичі в онлайн, тобто ця послуга доступна онлайн на сайті ЦНАПу, ЦНАП.ІФЮА, і відповідно не звертатися вже до ЦНАПу взагалі. Також виплати, що стосуються військових, виплати нашим захисникам та захисницям. Станом на сьогодні від початку року вже звернулося 5109 захисників та захисниць, які оформляють допомогу на амуніцію та спорядження. Також більше 1000 військовослужбовців наших захисників та захисниць оформили допомогу на відновлення та реабілітацію. 84-річна Аліна Варшавська до ЦНАПу прийшла після відзначення дня народження. Хоче оформити відповідну виплату. Років 5 я вже оформляю або 6. Кожна гривня дорога, кожна. За 500 гривень я собі куплю якесь лікарство. Знаєте, лікарство дуже дороге. У черзі до адміністратора ЦНАПу військовий Євген Михайловський. Захисник поки у відпустці, хоче оформити грошову допомогу на амуніцію. Планує отримати 50 тисяч гривень, адже бере безпосередню участь у бойових діях. Того року я не подавав, бо в принципі такої можливості не було. Зараз взяв відпустку, то така можливість є, зібрав документи, які були необхідні. Тому, в принципі, зараз помало цим займаюся. Люба копійка для військового – це буде важливо. З початку року з'явилася нова програма для військових на відновлення та реабілітацію. За понад 6 місяців 334 військовослужбовці оформили допомогу на виплату у зв'язку з пораненням, контузією чи каліцтвом. Підтримуємо тих людей, які сьогодні, їм важко вижити. Це люди золотого віку, 70+, це інваліди першої, другої групи. Це зараз нова доплата буде тим дітям, які ходять в навчально-реабілітаційний центр, це дітки з інвалідністю, це з ДЦП першої форми дітям. Тобто ми стараємося в час війни, дуже важливо підтримати саме незахищених верств населення. Ті, які не можуть своєю працею заробити собі копійку, їм треба підтримати. З переліком послуг, які є у громаді для захисників та захисниць, можна ознайомитися на сайті Івано-Франківського ЦНАПу у розділі «Для військових». Також подати документи можуть не лише заявники. Повнолітній член родини або опікун може також оформити допомогу. Однак кошти прийдуть на картку того, кому передбачена виплата.